Садиба Олішевських – Карачаєвецькій громаді осторонь від сіл на околиці лісу. Тут подружжя живе та одноосібно господарює майже 30 років. Галина на камеру спілкуватися не захотіла. Олексій на запитання, яке воно життя без сусідів та односельців впродовж 30 років, замість відповіді показує своє господарство та говорить, сумувати ніколи, а тиша і самітненість спонукають до праці та навернення до духовного. Згадує, в 90-х перебралися сюди, на свій гектар землі, малопридатної для сільгоспобробітку, збудували хату, тримають живність, пасіку і, каже, чоловік живуть щасливо. Олексій показує збудований власноруч апібудиночок для покращення здоров'я і гарного сну. Усе в садибі, розповідає, майструє сам. Допомагає син, він уже дорослий та живе окремо. Крім традиційних для нашого краю сільгоскультур, ягід, овочів і фруктів, господарі вирощують всяку екзотику. Найбільш теплолюбиві рослини в теплиці, як гранат та банан. І таке малесеньке, дивіться, вже має маленьке банананятка, вон, дивіться, скільки. Дивіться, народило. Це гранат. У відкритому ґрунті ростуть мигдаль, гумі, зізіфус, хурма, інші ягідні кущі, горіхи, плодові дерева. Маракуя сіверна. Актинідія, показує Олексій, цьогоріч матиме вдосталь плодів, бо цвіту, каже, вистачає. Йому треба запилення, тут мужське і жінське. Вирощують хазяї ягоди, які в нашу місцевість раніше тільки завозили. Лохину, журавлину, брусницю, жимолость. Ростуть садиби і плодоносять груші, гібриди слив, вишень та 16 сортів фундука, як оцей, з червоним забарвленням. Весною прямо червоні листки, а зараз важко позеленіли. Насіння рослин, розказує, замовляє в інтернеті. Чим дорожче, тим надіжніше. Можу навіть зараз перечисляти кущі. От жимолость, гумі, годжі, ірга, вони неприхопливі, морозостійкі, але треба пухкий і рихлий ґрунт, тому що на моїй глинястій землі воно не дуже буде рости. А от там далі, от подивіться, китайський фінік. Урожай, говорить господар, споживають самі і рідко вибираються в сільській крамниці за продуктами. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.